Великодній кошик збирають і в Центрі дитячої творчості. З великим натхненням та любов'ю діти вирізають із кольорового паперу елементи святкової атрибутики, аби порадувати найрідніших. Стала свідком народження дитячих шедеврів і наша знімальна група. Вже традиційно школярі міських шкіл приходять до Центру позашкільної творчості на майстер-класи. Нині третьокласники школи номер 3 під керівництвом Рузани Домницької опановують нові техніки рукоділля. Край, який знаходиться ззовні, почнемо скручувати, скручуємо, аж до самої серединки. У вас ось така там ніжка, і ви на цю ніжку потім берете клей і ось так от фіксуємо. Має вийти ось така маленька трояндочка. Ми проводимо майстер-клас до Дня Великодня. Ми залучили дітей з третьої школи для того, щоб вони навчилися з чогось простого творити щось прекрасне. Дівчатка та хлопчики старанно вирізали ножицями деталі, викладали пелюстку до пелюстки, творили диво власними рученятами. Тож троянди вийшли пишними та яскравими, а курчатко – веселим. Нас сюди запросили, щоб ми зробили такі великодні кошики. Мені дуже сподобалося робити троянди. Мені дуже подобається тут займатися. Я роблю такого цепнятка, яке сидить в кошику. А кошик украшений цвіточками. Я хочу цю корзинку з цепнятком подарувати своїй матусі. Скоро прибуде свято Пасха. Подарую своє курча своєї бабусі. Коли я вирізала це курчатко, то я відчувала, що бабуся зрадіє дуже сильно. Діти задоволені, що долучились до гурткової роботи Центру дитячої творчості. Кажуть, щасливий великодній кошик подарують рідним, а всім балтянам зичать миру, міцного здоров'я та гарного свята. Ми дуже вдячні, що нас сюди запросили, що в нас є Центр дитячої творчості. Мені дуже сподобалося робити курча, тому що його спочатку треба було вирізати, а потім намалювати йому щасливе лице. У нас сьогодні дуже хороший настрій, тому що ми тут навчилися дуже багато. Ми всіх вітаємо з святом Великодня. Христос воскрес! Лідія Міщук та Юрій Балагула також приєднуються до щирих привітань дітей. Христос воскрес!